Президент Петро Порошенко знову актуалізував питання з приводу судової реформи, а саме щодо прийняття парламентом змін до Конституції в частині судової реформи. І ми знову продовжуємо наполягати на тому, що цю реформу треба реалізовувати, але, на жаль, в тому вигляді, як запропоновано президентом, вона не буде достатньо ефективною. Тому що, якщо ми передбачаємо повне оновлення суддівського корпусу через прозорі конкурси, недостатньо просто про це написати. Треба в наших реаліях дуже чітко законом визначити всі етапи цих конкурсів, що воно таке, який має бути результат. Ну, майже прописати питання тестів. Тому що всі інші варіанти призводять до ситуації, яка є сьогодні, коли замість проведення оцінювання проводиться псевдооцінювання на знання практики ЄСПЧ, що, звичайно, непогано, але точно не дозволяє виявити професіоналів і відсіяти непрофесіоналів серед суддівського корпусу. Тому ми підготували відповідний законопроект разом з нашими колегами. Ми його зараз пропрацьовуємо разом з адміністрацією президента для того, щоб він був максимально ефективний. Тобто мова не йде про те, що ми зараз шукаємо якісь компроміси. Компромісів вже не буде, бо час для компромісів вичерпано. Тільки рішучі дії, і тому зараз ми приймаємо цей закон, яким будуть повністю перезавантажені весь суддівський корпус в країні, яким будуть запроваджені прозорі конкурси, яким буде, в принципі, змінена система судочинства. Буде знищена так звана чотириланкова система, ліквідовані вищі спеціалізовані суди, переглянуто повноваження Верховного суду і запроваджено елементи преюдиції. Я думаю, що ми вийдемо на готовий законопроект для розгляду в парламенті вже протягом місяця.